Шановні народні депутати, шановні гості Верховної Ради України, вельмишановна пані Президент, шановна пані Мецола, дорога Роберта, в Україні завжди ми пам'ятаємо, як 1 квітня 2022 року, коли російські війська підступали до Києва, ви виступали перед нами за цією трибуною. Ми дуже вам дякуємо за вашу сміливість, солідарність і підтримку нашої держави. Відтоді за вашою активною підтримкою Україна набула статусу кандидата на членство в Європейському Союзі. І як ми з вами говорили під час нашої останньої зустрічі, прапор Європейського Союзу зайняв почесне місце у залі засідань Верховної Ради України. Ми розуміємо, що для повноправного членства у Європейському Союзі Україні належить ще зробити чимало важливих і вагомих кроків. Але український парламент впевнений, що такими потужними друзями у Європейському Союзі ми швидко подолаємо і цей етап. Тому, шановні народні депутати України, шановні гості Верховної Ради України, до слова запрошується справжній великий друг України, президентка Європейського парламенту, вельмишановна пані Роберта Мецола. Щиро дякую, шановний пане президент Зеленський, шановний президент Науседа, шановний голове Стефанчук, шановний Руслан, шановні члени депутати Верховної Ради, дякую за те, що запросили мене сьогодні до вас. Це велике привілей для мене, але і це і велика відповідальність для мене, як для голови Європейського парламенту, знову таки ще раз мати цю честь звертатися до Верховної Ради в цей важливий день. День української державності завжди є важливим, але цьогоріч це відбувається, це набуває набагато більшого значення, бо вся Європа відзначає цей день з вами в солідарності, у дружбі і у зв'язку, як зв'язку європейців, яке, сподіваюся, незабаром стає офіційною. Сьогодні ми відзначаємо не тільки засади української державності, але і сміливість, прагнення та велике бажання українців боротися для того, щоб зберегти українську державність та територіальну незалежність за всіх тих, хто померли і віддали своє життя. Сьогодні символічний день не тільки для України і для українців, а й для всієї Європи. Це день, коли ми підтверджуємо нашу відданість Україні як європейській нації. Нації, яка є свободною і може обирати своє майбутнє. Свободна і яка пишається боротися за ті цінності, які нас об'єднують. Путін хоче майбутнього, де історію можна переписувати, де сфери впливу існують, де є залізний занавіс, де потужні мають право, а і де немає права на гідність. Зрозуміло, що Росія хоче повернутися на той шлях, який ми вже залишили в підручниках з історії, де європейська свобода обирати, з ким співпрацювати і як інтегруватися, ставиться під питання. Для нього реальний ворог – це демократія, це свобода та правда. Наш спосіб життя розглядається як загроза для автократії. І саме це сьогодні є на кону. І саме це те, до чого ми не хочемо повертатися ніколи. Ми ніколи не приймемо вторгнення на мирну, незалежну країну, як Україна. Ми ніколи
Ми ніколи не будемо заплющувати очі на ті жахливості та злочини, які були вчинені Росією на українській землі. Те, що відбулося в Бучі, в Ірпіні, в Маріуполі і в багатьох інших містах. Ми ніколи не забудемо, що понад 6 мільйонів українців були змушені поїхати з країни, і ще 8 мільйонів стали внутрішньо переміщеними особами. І ми завжди будемо пам'ятати ту сміливість, ту бажання і опір українців, ваш опір, людей, які боролися через біль, через жаль для того, щоб надихати весь світ. Шановні друзі, шановні колеги, хочу сказати, що ми з вами, і ми завжди будемо з вами, коли ми будемо починати відновлення України. У цей день ми пам'ятаємо і відзначаємо незалежну, суверенну Україну. І хочу вас запевнити, що Україна з нами. Вона належить націям, які мають цінності демократії, незалежності, правовладдя, поваги до прав людини. Ваше місце вже було визначено Володимиром Великим. Ваше місце є серед європейських націй. І сьогодні у ваших руках є цей смолоскип для того, щоб вести далі. Ви серед друзів, ви серед рівних. І ми стоїмо поруч з Україною, пліч-о-пліч у часи трагедії і добробуту. І це не тільки слова. Надання Україні статусу кандидата у червні підтверджує наше прагнення бути з Україною пліч-о-пліч на шляху до вашого повноцінного членства в ЄС. Можливо, це буде не легкий шлях, але Європейський парламент є вашим найпотужнішим другом, який буде допомагати вам на кожному кроці на цьому шляху. Ми готові надавати вам експертні знання та консультації для того, щоб посилювати демократію. Ми готові далі підтримувати Верховну Раду і надавати будь-яку допомогу для того, щоб ви могли працювати за таких складних умов і готові надавати будь-яку підтримку для того, щоб могли подолати наслідки війни Росії в Україні. Від імені Європейського парламенту я вас запевняю, що ми віддані і готові надавати всі ресурси, енергію і всі ноу-хау, які у нас є для того, щоб допомогти Верховній Раді, оскільки потужний парламент є вкрай важливим для стабільності будь-якої демократії. І ми будемо йти навіть далі. Коли я була тоді з вами в Верховній Раді в квітні, 1 квітня, я сказала, що ми разом будемо відбудовувати Україну. Кожне місто і кожне невеличке селище. Від Маріуполя до Ірпеня, від Херсона до Харкова. Сьогодні я скажу навіть більше. Це можливість трансформувати Україну, відновити Україну, зробити її більш сучасною, сталою і стійкою. Україна, трастові фонди з питань солідарності і плани відновлення є нашими головними планами дій. Але ми знаємо, що Україні потрібні ресурси з різних джерел, з міжнародних фінансових установ, а також з приватного сектора та з заморожених активів. І я вас запевняю, що Європейський Союз і далі шукатиме всі способи для досягнення цієї цілі. Європейський парламент разом з Верховною Радою і далі будуть координувати роботу, фінансову роботу для того, щоб знайти кошти для відновлення, реконструкції. І посилення українських державних установ відіграватиме вкрай важливу роль не тільки для впровадження реформ, які мають бути постійно сталими і послідовними.
Друзі, ми знаємо, що ви, ваші громадяни, не тільки борються за вашу свободу, ви боретеся за і нашу свободу. І я знаю, наскільки це важливо для решти демократичного світу продовжувати надавати військову допомогу Україні. Я, як вам обіцяла, і вам, шановний пане Зеленський, 1 квітня я і Європейський парламент і далі робити тому все, що можливо, для того, щоб дійсно ці цілі були досягнені. Шановний президенте, голови, депутати, друзі, дякую за вашу відданість Європі. Дякую за вашу надзвичайні зусилля, за ваші жертви видатні і за ваше власне прагнення у забезпеченні європейського бачення вашої країни попри все. Дякую вам за те, що стоїте і демонструєте світу те, що ви переможете. Слава Україні! Дякую, вельмишановна пані президентко. Шановні народні депутати, давайте ще раз подякуємо за участь у сьогоднішньому пленарному засіданні нашим вельмишановним гостям. Президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, президенту Литовської Республіки пану Гітанасу Наусіді, президентці Європейського парламенту Роберті Мецолі, прем'єр-міністру України, членам уряду, нашим дипломатам і, звичайно, нашим військовим. Дякуємо і слава Україні!